7.30 в Україні. Саме час розпочати інформаційний день на Суспільному. Мене звуть Віктор Попко. Усім доброго ранку. Вчора у Луцьку відбувся вже традиційний для міста забіг Святих Миколаїв. Більше як 700 людей різного віку перевдягнулися у Святих Миколаїв та інших різдвяних героїв та влаштували костюмований марафон. Забіг є благодійним, розповів Суспільному один із організаторів дійства Олександр Оришко. Зібрані зі стартових внесків учасників гроші будуть передані на потреби громадської організації для дітей з інвалідністю та їх батьків ресурсного центру «Кольорова капустинка». Буду бігти 2 кілометри, тому що для мене це вперше. Я вперше приймаю участь не лише там в забізі Святих Миколаїв, а взагалі в забізі. Зі спортом я так активно дружу відносно недавно, тому аби якось себе не перевантажити і не травмувати ще й в таку трошки холодну погоду, то вирішила все-таки почати з 2 кілометрів. Новорічний настрій достатньо не відчувається, тому що ще немає снігу, але настрій залежить від того, як ти себе почуваєш, які люди тебе оточують і яка взагалі атмосфера. В мене чудовий настрій, тому що я вже приготувала свій будинок до свят. Найважливіше для усіх нас сьогодні – мати позитив, мати хороші, добрі, робити хороші, добрі справи. Тоді все буде класно. Так, ну що ж, друзі, щоб наш забіг видався нам максимально хорошим, максимально зручним. В Європі, в Сполучених Штатах Америки такі заходи благодійні відбуваються постійно. Люди долучаються до спорту, до здорового способу життя і одночасно допомагають іншим, нужденним більше. В даному випадку це збираємо кошти сиротинцю. Обов'язково, по залишку забігу, їх треба повернути. Сьогодні у нас рекордна кількість людей, це зареєстровано 700 учасників. От, в нас був такий, на жаль, ліміт 700, хотіли більше, але побачили вже в кінці реєстрації, що дуже великий ажіотаж. Дистанції, значить, в нас будуть відбуватися серед дорослих. Ну, від 14 років і старше – це 2 кілометри і 7 кілометрів. Також будуть дитячі пробіги – це 100 метрів, 300 метрів і 500 метрів. Тобто дітки від 1 до 6 років, 7, 9 і 10, 13 років, відповідно, по дистанціях. Гроші, які ми зібрали і збираємо під час даного пробігу, підуть в ресурсний центр «Капустина» дітям на допомогу. Йдемо далі. Напередодні в одній з книгарень Луцька відбулася фіксація рекорду і вручення диплому Книги рекордів України наймолодшому в країні модератору зустрічей з дитячими письменниками. Ним став Володимир Каліш. Хлопчику 7 років і навчається в 2 А-класі Луцької гімназії номер 14 імені Василя Сухомлинського. Далі, як це відбувалося, без коментарів. Наймолодший в Україні модератор зустрічей з дитячими письменниками і дитячий волонтер у літературній діяльності з популяризації прочитаних книг. Я тебе вітаю щиро. Дякую. І я думаю, тримай. Не очікувано. Тинь, тинь. Я Володя Каліш і я рекордсмен. Мені було дуже добре модератором. Я, як в звичайному житті, все нормально було. Я не хвилювався, все було добре. Читав собі в блокнотику трохи, що я питання не запам'ятав.
Я мама цього талановитого хлопця. Перший досвід на літературному фестивалі «Фронтера», він був модератором у письменника Івана Андрусяка. Володі от незабаром 8, попереду тяжкий підлітковий вік, але я дуже сподіваюся, що якщо правильно підібрати літературу, яка буде цікавою, яка буде за віком, сподіваюся, що йому буде цікаво читати і надалі. Поки це все, що встигаю вам розповісти, прокидайтеся, робіть собі каву або чай і не забувайте, що наша наступна зустріч вже о 8:00. Побачимось!